Вітаю вас в ефірі останній ранковий випуск новин. У студії для вас працює Валентина Малько. Коли у 4 об'єднаних територіальних громадах Чернігівщини – Озерянський, Київський, Хмільницький і Новобіловський – проведуть вибори, поки невідомо. Звернення голів цих 4 громад Чернігівщини до Центральної виборчої комісії з проханням призначити дату проведення перебувають на розгляді комісії. Про це у відповіді на інформаційний запит ЮА Чернігів повідомила Тетяна Юськова, член Центральної виборчої комісії. Нагадаємо, вибори в 5 ОТГ області мали відбутися 23 грудня минулого року. Це Борзнянська, Хмільницька, Новобіловська, Озерянська, Київська громади. 29 листопада вибори відмінили через введення воєнного стану в Україні. Тиждень тому, 11 березня, ми розповідали про школу, дороги і будинок культури у Хмільниці Чернігівського району. У школі мали відремонтувати дах, а в будинку культури встановити опалення, якого там немає 30 років. Як розповів ЮА Чернігів сільський голова Юрій Слюнько, після виборів бюджет громади мав бути 18 мільйонів гривень. Це гроші на освіту, медицину та розвиток громади. За них і планували провести ремонти у закладах. Зараз бюджет в 10 разів менший – 1 мільйон 800 тисяч гривень. Як повідомив Олександр Мельник, радник з місцевих фінансів Центру розвитку місцевого самоврядування, цього року громади не отримають належного фінансування через те, що вибори не відбулись. Навіть якщо зараз ці організаційні питання ЦВК вирішить і призначить вибори, ну, наприклад, на травень, да, то до кінця року це будуть, ці громади зможуть виконувати організаційні функції, формувати штатні розписи, планування здійснювати, можливо, залучати грантові кошти. Це теж важливе джерело наповнення бюджету, але не з державного бюджету. Це справді їх виключає на рік, ще на рік, з повноцінного місцевого самоврядування. 28 лютого Верховна Рада України мінімальної кількості голосів 227 внесла зміни до закону України про державний бюджет на 2019 рік. У цьому році, я так думаю, що ці громади не отримають від держави належного фінансової підтримки. Перший заступник голови парламентського комітету з питань бюджету Василь Амельченко сказав, за яких умов громади зможуть отримати гроші цього року. Якщо влітку відбудуться вибори, наприклад, між президентськими і парламентськими, то я більш ніж впевнений, що відбудеться, скажімо, знову ж, скажімо, Кабінет міністрів, Міністерство фінансів ініціює зміни до бюджету, яким буде передбачено в 4-му кварталі обов'язкове прийняття фінансування. Сальмонельозу у піцерії «Мережі Базис» на проспекті Перемоги у Чернігові не виявили. Такі результати перевірки, яку там проводила Держпродспоживслужба, з 6 до 15 березня. Інспектори відбирали для аналізу зразки продукції, змиви з рук персоналу та обладнання. Про це ЮА Чернігів розповіла начальниця міського управління Держпродспоживслужби в області Валентина Мехет. Нагадаємо, 3 тижні дві сестри 6 та 11 років лежали в інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні з діагнозом сальмонельоз. Зі слів їхньої матері Тетяни Тишик, дівчатам стало зле після відвідання піцерії. Детальніше дивіться у сюжеті. Дослідження були проведені з рук персоналу, дослідження були проведені з піци, дослідження були з лотків проведені. Ніде сальмонельоз не було позитивним. Тобто сальмонела ніде не виросла. 6 березня інспектори Держпродспоживслужби почали перевірку піцерії «Мережі Базис» на проспекті Перемоги у Чернігові. Під час неї працівники піцерії на кухню нашу знімальну групу не пустили. Проводили перевірку після того, як до установи надійшло повідомлення з обласної дитячої лікарні про те, що у двох сестер 6 та 11 років виявили сальмонельоз. Їхня матір Тетяна Тишик розповіла, що дітям стало зле 23 лютого після того, як родина поїла в цій піцерії. 25 лютого її доньок шпиталізували до інфекційного відділення у стані середньої тяжкості. Виписали за 3 тижні, 15 березня. Керівник мережі піцерій Андрій Склярець компенсував родині гроші, які витратили на лікування. Аналізи були готові 13 числа, а вже ж 15-го отримали виписку. Сьогодні вже діти пішли в школу. Сальмонельоз вже в мене ж не виявили. Ну, мабуть, якось так трапилося, що може
на той момент, бо провірка ж була чуть пізніше. Базіс мені компенсував лікування дітей, дали безкоштовні сертифікати на день народження дітям. Голова правління базису Андрій Склярець каже, що компенсувати гроші, витрачені на лікування дітей, було його власним рішенням. Щоб отрицательних емоцій у цих діток не осталось, ми пригласили 6 и 11-летних девочек, значит, в этом году встретить свой день рождения. Я позволил себе оплатить действительно лечение этих детей, потому что, ну, сам по себе случай действительно неприятен. За качество нашей продукции, еще раз повторяюсь, я абсолютно спокоен. Человеческий фактор нельзя исключать никогда и ни у кого. То есть где-то те смывы, значит, которые брали с наших работников, они нормальные. Нет никакой гарантии, что даже посетитель может прийти инфицированный и с нашим вторым посетителем иметь место коммуникации именно здесь. Дополнительный контроль и улучшение требований к безопасности обработки пищевых продуктов, к санитарии, естественно, мы будем и далее обращать на это внимание. Наталія Гоман, Євгеній Довбня, Костянтин Сіліченко, Дмитро Руденко. Новини на ЮА Чернігів. Це вся інформація на ранок вівторка. Наступний випуск новин дивіться о 13:30 з Дар'єю Янушкевич. Гарного та продуктивного робочого дня. Залишайтеся з ЮА Чернігів. На все добре.